В Ужгороді під час установчої конференції одноголосним рішенням створили міський осередок партії «Справедливість». Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Згодом учасники заходу обрали керівника парторганізації. Одноголосним рішенням лідером місцевого осередку став Володимир Комарницький. Щоб були зміни на краще. Щоб, принаймні, перше спробувати поміняти, а думаю, що в нашій молодій команді з таким лідером Володимиром у нас все вийде. Так що я вдячний за пропозицію, будемо робити всі заради одного. Якщо мене будуть керівником, я не буду якимось там одноосібно щось вирішувати, завжди буде якась колегія, завжди будуть питання вирішуватися разом. Далі визначили чисельний персональний склад організації партії, представники Ужгородського осередку громадського політичного руху «Наливайченка». «Справедливість» окреслили ті напрямки, у яких планують працювати. Близько 30 земельних рішень я знайшов у проєкті, де просто йде тотальний земельний дерибан. Тобто вільна земельна ділянка, віддається людині, не будемо казати за що і чому. Ми зараз будемо аудіювати, ми будемо робити аудит цих рішень із використанням роботи земельних спеціалістів і, відповідно, з виїздом на місце фіксувати ті вільні земельні ділянки. Щоб змінити систему, ми повинні ще й готувати відповідну молодь для того, щоб вони могли, кажуть, з часом, через 2-3 роки, теж прийти до влади. Учасників установчої конференції звернувся лідер громадського руху «Армія гідності». Голова організації Петро Горозов зазначив, що прагне співпраці у відстоюванні інтересів учасників АТО. У нас з кожним днем, з кожним тижнем все більше поповнюється. Першочерговою метою організації є це втілення в реальність прав учасників бойових дій, втілення їх в реальність, а саме тих прав, які надані законом, які надані державою. В свою чергу Володимир Чубірко, голова обласного осередку парторганізації, наголосив, відстоюватиме інтереси учасників АТО та їх членів родин. Розповів і про інші напрямки, в яких проводиться робота. Ми зможемо створити нормальну повноцінну систему для контролю роботи міської влади, яка сьогодні є в місті Ужгороді, для того, щоб ми могли готуватися до виборчого процесу, спілкуватися з громадою і допомагати, в першу чергу, допомагати нашим громадянам вирішувати їхні проблеми. Боротьба із корупцією, відстоювання інтересів простих людей – такими принципами обіцяють керуватися у справедливості. Завершили зібрання гімном України.